Ремонт дороги Щопа в напрямку до Мукачева триває ще з початку літа. Наприкінці червня вже на окремих ділянках поклали новий асфальт. На даному етапі заплановані роботи по непосередньо цій дорозі М24 до Мукачева. На даному етапі ми пройшли Чаманини та 5 кілометрів вирівнюючого слою. Зараз ми укладаємо верхній слой дорожнього покриття ЩМА-20. На даному етапі вже вложили 1,5 кілометра верхнього слою покриття. Спочатку йде регенерація 22 см, це слой основання, потім укладаємо вирівнюючий слой та мілкозернистий плотне асфальтобетонне покриття. Середній слой 6 сантиметрів і верхній слой дорожнього покриття. Наразі капітальний ремонт завершили у селі Велика Добрунь. Легше доїхати незабаром буде із Мукачева до Чопа. Дорогу у населених пунктах поступово відновлюють. Як бачимо, у селі Велика Добрунь уже стоїть рівнесенький асфальт. Проект розрахований на 2 роки. Згідно з планом капітального ремонту дороги М24, асфальтобетонне покриття на черзі мають покласти ще в селах Чомонин, Стребічово, Ключерки та району Паланок у Мукачеві. Вже незабаром краяни зможуть їздити від Мукачева до Чопа новенькою та коротшою на 22 кілометри дорогою. Ішлося про це і у вечірньому ефірі одного з центральних телеканалів. Дорога дійсно дуже важлива, оскільки це короткий путь від Мукачева до Чопа. Правда? На 22 кілометри коротше, ніж дорога через Ужгород по М6. Правда. І ремонт цієї дороги став результатом конструктивного співпраці Укравтодора і народних депутатів від Закарпаття Валерія Лунченка, Василія Петьовки і Роберта Хорвата. Іменно по їх ініціативі ця дорога і була визбрана як пріоритет для ремонту в Закарпатській області. Я дуже рад, що жителі області високо цінять цю роботу. Нагадаємо, ремонт центральної дороги Щопа до Мукачева здійснюється завдяки конструктивній співпраці з Укравтодором закарпатських народних депутатів Василя Петьовки, Валерія Лунченка та Роберта Хорвата, які у своїх зверненнях цей напрямок вказали пріоритетним. За їхніми словами, оновлення цього автошляху дасть змогу значно покращити логістику.